Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. Президент України Петро Порошенко підписав закон щодо покращення інвестиційного клімату в Україні. Відповідно до закону, податкові інспекції на рівні районів перетворюються з контрольних та перевіряючих органів на консультативні. Про це йдеться у повідомленні прес-служби глави держави. Відповідний документ Петро Порошенко підписав у ході зустрічі з головою Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Ніною Южаніною та міністром фінансів України Олександром Данилюком. Це саме таку я хочу бачити податкову інспекцію, коли підприємець туди звертається і отримує консультації, і немає більше ніяких масок-шоу, немає більше ніяких корупціогенних речей. Крім того, Порошенко висловив впевненість, що швидка імплементація закону покращить інвестиційний клімат у державі. Контрольні функції залишаються на обласному рівні, а це значно підвищує рівень компетентності і професіоналізму. До речі, і значно скоротить кількість перевірок, які будуть робити контролюючі перевіряючі органи. Глава держави також зазначив, що законом звільняється на 3 роки від будь-яких перевірок новостворені підприємства, якщо вони мають обіг менше 3 мільйонів гривень. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Реальні історії війни. Театр переселенця, психологія чи мистецтво? У Слов'янську під час вистави діти та військовослужбовці поділилися з глядачами своїми відвертими та глибокими монологами. Детальніше в наступному матеріалі. На Донеччині у місті Слов'янську в рамках проєкту «Діти та військові» відбулася документальна вистава Київського театру «Переселенця». Підлітки розповідали реальні, невигадані історії про те, що вони пережили під час військових дій в їх місті, про свою любов до рідного краю, перше кохання, про свої думки і плани на майбутнє. В свою чергу, у відвертій атмосфері офіцери розповіли цікаві та особисті історії з власного життя. Зближення, коли є... По всім нам понятним причинам вона тяжело. І театр – це один із найбільших інструментів зблизити людей, і як ми бачили в робочий процес, і як люди і зрителі в місті створюються. Як розповів один із авторів вистави, військовий психолог Олександр Карачинський, метою нового проєкту є налагодження діалогу між мирними мешканцями Донбасу та українськими військовослужбовцями. Документальна вистава театру переселенця в рамках проєкту «Діти та військові» здійснюється за підтримки Посольства Канади в Україні та Канадського фонду підтримки місцевих ініціатив. Автори проєкту – провідний український драматург Наталія Ворожбит та відомий німецький режисер Георг Жено. Вистава створена художнім керівником театру переселенця режисером Аліком Сардаряном та військовим психологом Олексієм Карачинським. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Кількість обстрілів бойовиків на Сході зростає. Так, за останню добу в зоні проведення АТО російсько-окупаційні війська здійснили 45 обстрілів по позиціях наших захисників. На Маріупольському напрямку з мінометів окупанти обстріляли Красногорівку та Талаківку. З гранатометів та стрілецької зброї Широкине, Старогнатівку, Талаківку, Павлопіль, Гнутове та Водяне. На Донецькому напрямку з гранатометів та мінометів було обстріляно наші позиції в районі Луганського, Троїцького, Зайцевого, Верхньоторецького, Авдіївки та Крутої Балки. На Луганському напрямку з мінометів противник вів вогонь по Малиновому. З гранатометів по Балці Крутенькій, Новозванівці, Станиці Луганській. На всіх 3 напрямках активізувалися снайпери. Вони вели вогонь поблизу Гнутого, Водяного, Талаківки, Новозваніки та Авдіївки. За минулу добу відбулося 45 обстрілів. Миколаївські рятувальники спільно з патрульними поліцейськими, кінологами та громадською організацією «Цвіт нації» влаштували для дітей свято «Зробимо життя безпечним». На відвідувачів чекала пізнавальна програма, сувеніри та солодощі. Поряд із ялинкою, встановленою біля торгівельного центру, розташувались станції безпеки, зокрема піротехнічна, пожежно-рятувальна, кінологічна та сувенірна. Напередодні новорічних свят малюкам і всім бажаючим, хто був присутній біля новорічної ялинки, де ми сьогодні знаходимося, були продемонстровані пожежно-аварійне обладнання, техніка, костюми, нагадано номер служби порятунки, велися бесіди і розповіді про використання піротехнічних засобів, а також як правильно користуватися з вогнегасником та як правильно діяти у разі виникнення пожежі.
Рятувальники познайомили дорослих та дітей з правилами безпечної поведінки в побуті під час канікул та відпочинку на водних об'єктах в осінньо-зимовий період, при виявленні вибухонебезпечних предметів, використанні піротехнічних виробів тощо. Правоохоронці подарували малечі інформаційні брошурки «Твоя безпека». Представники кінологічної служби разом зі своїми чотирилапими вихованцями Кесі та Холі продемонстрували пошук вибухових речовин, розповіли про свою діяльність та про те, до виконання яких завдань вони залучаються. Волонтери громадської організації «Цвіт нації» розповіли малюкам про гарні вчинки і подарували яскраві профілактичні наклейки та прапорці. А на завершення акції рятувальники в костюмах Діда Мороза і Снігуроньки привітали всіх із наступаючим Новим роком, а також подарували дітлахам набори для творчості «Пожежна частина» та солодкі подарунки. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційні змагання з футзалу за Кубок Співдружності відбулись між командами трудових колективів Корабельного та Вітовського районів. Особливого настрою додавала передноворічна атмосфера. В боротьбі за бажаний кубок участь брали місцеві команди Корабельного району та команди Вітовської районної державної адміністрації і управління поліції охорони. В змаганнях немає обмежень у віці. Участь беруть як молоді футболісти, так і чоловіки, яким за 60. Головним арбітром виступив Святослав Ключник, арбітр першої ліги чемпіонату України. Вигравши в фіналі з рахунком 7-3, команда «Ольвія» закріпила за собою почесний титул переможця змагань за Кубок Співдружності. Підбили підсумки спартакіади журналістів у 2016 році. Не дивлячись на те, що вона була 17-ю, багато чого тут було вперше. Чимало нагород підготували учасникам спартакіади, організатори, кубки, грамоти, навіть іменні медалі від Національного олімпійського комітету. Але щоб здобути ці відзнаки, працівникам відеокамери і диктофона довелось бігати, стріляти і навіть стрибати у воду. Останній вид, до речі, був новинкою в цьому спортивному сезоні. 14 турнірів – це ми вперше провели таку велику кількість змагань. Протягом року у нас були змагання, ми грали в баскетбол, волейбол, футбол, в настільний теніс, на кортах змагалися. Вперше ми провели змагання зі стрибків у воду. Знаєте, це такий був після виступів наших миколаївських олімпійців. Крім кращих спортсменів, серед працівників ЗМІ відзначили журналістів, які найчастіше висвітлюють спортивні події. Тут були спеціальні номінації. Ми вже не перший рік проводимо конкурс «Миколаївщина олімпійська». Удачно його проводимо, цей конкурс, дуже серйозно конкурс проводимо. І от зараз на українському рівні, значить, три наших представителя, газета, і то ли не сказав, я не знаю, вот, зайняли, значить, ведучі місця, перші місця. Отже, в номінації «Герой спартакіади» переміг представник НІС-ТВ «Кіборг» Олександр Терещенко. Він брав участь у двох турнірах. Переможцем у командному заліку вже кілька років поспіль стає команда НКТВ. Ми якби зібралися в цьому році і так пройшли хорошенько. Ну, всі свідчили дуже упорно в боротьбі, побіду доставали. Наша телекомпанія теж не залишилась без нагород. Серед місцевих телеканалів у спартакіаді посіла третє місце, а також була визнана кращою під час висвітлення спортивних заходів. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся практичний семінар з бразильського джиу-джитсу. Провів його наш земляк, володар чорного поясу з цього виду спорту Павло Столяр. Такі семінари Павло Столяр збирає двічі на рік, коли повертається до Миколаєва з Австралії, де він наразі живе і працює. Його ім'я добре відоме не лише на батьківщині, а й далеко за її межами. Павло Столяр першим в Україні здобув чорний пояс цього виду спорту. Джиу-джитсу дуже простий, але дуже жорстокий від спорту, в плані того, що скільки ти часу проводиш, тренуєш цей вид спорту, ось такі результати ти і показуєш. Павло розповідає, що 2016 рік був для нього дуже насиченим. Брав участь у турнірах в Австралії та Новій Зеландії. Він успішно поєднує спортивну кар'єру, тренерську діяльність і роботу в одній з австралійських компаній. Я, перш за все, люблю розвивати своє джиу-джитсу, люблю ділитися знаннями зі своїми учнями. Для мене це саме кайф. І виступати, звісно ж. Учасники цього семінару з Миколаєва, Одеси і Херсону відпрацювали нові прийоми і техніки бразильського джиу-джитсу, а зібрані кошти спрямують на лікування одного з бійців ММА. Такі благодійні семінари стали вже традиційними.
Сегодня будут техники в ГИ, в кимоно, то есть это направление хорошо развивается в Украине и в Николаеве. Оно менее развито, чем грэпплинг, чем направление борьбы без одежды. Вот Павел Столяр сейчас решил развивать больше ГИ, и ребята его поддерживают. Сегодня все наши бойцы здесь ведущие. Миколаївські бійці входять до складу збірної України зі змішаних єдиноборств і успішно виступають на міжнародних турнірах. Техніки бразильського джиу-джитсу є базовими в таких змаганнях. Учні Павла Столяра успішно розвивають цей напрямок у нашому місті. Меня поймут те ребята, которые хоть раз были на тренировках у Паши, что от него заряжаешься просто нереальной какой-то энергетикой. Каждый раз он привозит новые знания, и они для нас становятся ключевыми. Но на этом все не заканчивается, мы общаемся вне зала, и он очень интересный человек. Кожним роком тут все більше з'являється і дівчат, які не відстають від хлопців. Їх також приваблює цей вид спорту. Дуже цікаву техніку, досвід. Ну, в принципі, можна на соревнованнях ще отримати досвід, але тут цікава дуже техніка. Для цих юнаків і дівчат це вже не просто захоплення, а спосіб життя. І Павло Столяр радить їм не зупинятись на досягнутому, а впевнено йти до своєї мети. Прежде всего, безгранично верить в себя, верить в свой путь, не слушать никого, не сомневаться в себе, тренироваться с отдачей, с умом. Тетяна Гумена, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі Миколаїв.